Зал Палацу Дозвілля «Листопад» у Полтаві переповнений. Вшанувати свято Української єдності прийшли представники трудових колективів, громадських і молодіжних організацій, обласної та міської влади. Урочистості з нагоди Дня Соборності традиційно розпочалися з гімну України. Не відсиджуватися, а робити все можливе для наближення перемоги, закликав громаду голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Ми повинні бути як ніколи єдині, що майбутнє наше з вами. Майбутнє українська нація. А українська нація сьогодні всі ті, хто любить цю землю, переживав за неї. Хвилиною мовчання вшанували учасники урочистостей усіх, хто загинув на Майдані у трагічні дні Революції Гідності. Усіх, хто поклав життя, захищаючи батьківщину від терористів і окупантів. Сьогодні наші хлопці на Сході боронять нашу соборність, нашу незалежність, взагалі ідеї України і наше майбутнє. І наша шана тим хлопцям, які сьогодні героїчно захищають наші рубежі. Найдостойніших полтавців за активну участь у громадському житті відзначили грамотами та подяками Полтавської облдержадміністрації, обласної та міської рад. Серед нагороджених і координатор психологічно-кризової служби Олена Мін'єва. Вона говорить, нині психологічної допомоги потребують і переселенці, і поранені, і бійці на передовій. Проте ще не всі, здається, в Україні це розуміють. Прийшли, подивилися, в якому стані люди, з якими проблемами вони стикаються. Ні справка АТО, ні фінансування. Із хлопці отримують 23 гривні останні нарахування двом за місяць. Зараз волонтери шукають кошти, щоб надрукувати брошури з порадами для бійців, як подолати стрес на війні. Їх, говорять, катастрофічно не вистачає. А волонтер Іван Данилевський про настрої бійців на фронті теж знає не з чужих слів. Ми захищаємо надіжний тил для волонтери. Будемо говорити, Полтавської області, це захищають тил для воїнів, які захищають нашу родину. І вони сказали, ми йдемо до перемоги. Ми не остановимося. Я там балакав з одним мальчиком, якому десь будемо говорити 20 років. Кажу, Вася, давай вже, наверное, додому тобі треба їхати, давай я повоюю. А він каже, дід, я буду воювати, і ми тебе защитимо. Вперше напередодні Дня Соборності України виступив у Полтаві президентський оркестр. Виконала у його супроводі кілька патріотичних пісень і заслужена артистка України Олена Білоконь. І цей концерт, і ці пісні, ці тексти сьогодні даровані українському народу для того, для єднання, для того, щоб ми не були байдужими. І ви знаєте, в такий тяжкий час, коли сьогодні гинуть хлопці, на кордоні, захищаючи суверенність нашої країни, ми об'єднуємося.